Ігоре, коли ти усміхаєшся, мені моторошно. Чому? Ти що, замислив? Я замислив. Ти щось хороше? Так, я просто згадав таку річ. Ти розкажеш? Так, да, я просто згадав, що добре починати з Кіркорова. От коли вас в інтернеті, на Фейсбуці похвалить Ештон Катчер, я про Аїду, от тоді от уже слава. І, до речі, а коли у вас в кліпі я про Клею Грюму буде зніматися Ігор Кондратюк, от то вже слава. Знаєш, що я замислив? Це оплески для тебе? Це для оплески Аїди, для Кондратюка. Ні, це оплески... Ну-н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 у. Це оплески для моїх підопічних Аїди Ніколайчук і Клея Грюмого. Просто згадав. Що я замислив? Я замислив таку річ. Насправді, звичайно, дуже складно пережити ту емоцію, яку вклала австрійська співачка Сіа англійською мовою в пісню, яку вона виконала. Пісня, яка називається «Чанделіял». І це складно зрозуміти, хоча Матакова 120%. А от всі знають, про що наступна пісня. Всі цю пісню чули, всі під цю пісню щось переживали. І зробити це по-своєму, оце, на мій погляд, суперзадача. І я дуже сподіваюся, що на цю суперзадачу здатен третій мій учасник, найбільший романтик п'ятого сезону «Х-фактору» Влад Ульянич. Обычный парень с обычного провинциального городка, чем я только не занимался. Работал ночью в караоке, спал 2 или 3 часа, и я выезжал на маршрут продавать шоколадки и кофе. В принципе, писал на заказ песни, но продал я всего несколько. Много песен я просто людям давал. Це хлопець, до якого треба придивитися. Для того, щоб зрозуміти, наскільки тонка структура його ліричної душі. Блін, я так довго к этому шел. Неужели это происходит? Спасибо, что я здесь. Спасибо всем. Я знаю, що йому це дуже потрібно, по ньому це видно. Это вот такая вот ступень. И за этой ступенью вот такой же высоты пропасть. А дальше нужно мосты строить. Уже Кондратюк это делать помогать не будет. Ты зрозумів, що пісня, яку ти співаєш, найкраща? Із тих, що ти міг співати в першому ефірі? Насправді це досить висока планка. За умови, що ти знайдеш якісь свої нюанси, не? От саме твої нюанси. Постоянно мама говорила, що тобі вже 26 лет, що ти собі думаєш? Музика. Говорю, мама, я до сих пор вірю, що я змогу цим щось добитися в цій житті. Це якраз той випадок, коли той, хто її в оригіналі виконує, він гірший вокаліст, ніж ти. Ти сідаєш і там співаєш, добре? Підожди, тут. Давай, стільчики тобі не йду. Що, я не продюсер, не ті стільчики. Да-да-да-да. Будь ласка. Дякую. Найвідвертіший романтик «Х-фактора», мені здається, за всі 5 сезонів, це Влад Ульянич. І ми це будемо доводити від ефіра до ефіру. Влад Ульянич. Дощу, але ж сльози на твоєму
обличчі і сказав би тобі: не моя, не моя. Тільки ти не пускаєш мене, і вважав би, що ти тиха ніч без зірок, але ж сяють твої ясні очі, і сказав би тобі: ти лиш сон, тільки сон. Але ж ти не пускаєш мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі. Я не хочу більше йти, я не хочу більше йти. І вважав би, що ти пелюсток навесні, але ж ти не зіп'янеш ніколи. Сказав би тобі: ти моя, не моя. Але ж ти не пускаєш мене. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі. Благаю, відпусти, я не хочу більше йти, я не хочу більше йти. Ти відпусти мене, ти відпусти мене. Ти відпусти мене. Что ха-ха-ха? Да. Чем вы занимаетесь? Соседом. Ты плакал? Потрясающая композиция Славы Вакарчука. Так трудно, конечно, ее перепевать. Как-то трудно что-то свое внести. Но Влад сделал все, что мог здесь. Были краски в голосе, там был и субтон. И такое полногласие, когда пел полной грудью, и крик был даже там, да, в конце. Но если бы это еще усилено было актерскими какими-то красками, эмоциями, жестами, чисто актерскими. В том-то и дело, что я не играл. Мне кажется, это бы было сильнее. Ты не играл, а вот если бы играл, было бы сильнее. Я это просто прочувствовал. А когда человек чувствует, он и не может играть. Это вот понятно. Это понятно. Но, может быть, если бы ты играл и шел от внутренней эмоции, у тебя бы были где-то и другие краски в голосе тоже. И было бы еще больше разнообразия вокальных оттенков. Хотя они были, безусловно, но было бы еще больше. И тогда бы эта вещь могла бы вообще потрясать невероятно. Здесь было достойно, здорово. Но сверхзадача не была достигнута, о которой говорил Игорь Кондратюк. Задачу выполнил, но сверхзадача не достигнута. Ну, это твоя думка. А что скажешь, Нино? Я скажу, что тот маленький этюд, который сыграл Влад и спел, абсолютно достаточно было. Да, было мне какие-то нехватки, но в данный момент эта песня
и в таком формате, и в таком обработке было достаточно, и Влад спокойно и в своем краске рассказал, о чем он думал и чувствовал. Мне понравилось. Спасибо, Влад. Спасибо. Иван, просто Дорн. Мне кажется, что эти декорации для тебя очень символически сегодня, потому что то ли проект, то ли ты сам себя загнал в угол. Мне кажется, что если сравнить не тебя лично, просто есть примеры, когда и опыты, когда крыса попадает в угол и понимает, что ей некуда деваться, она разворачивается и начинает нападать на противника, бороться за свою жизнь, за свое существование. В данном случае ты, оказавшись в этом углу, пускай декоративным, не боролся за свое существование здесь, в этом проекте. Я не поверил ни одному твоему жесту, ни одной твоей мимике, ни одному твоему вздоху, этим всем соплям, которые ты развешивал по стенам, размазывал по стенам. Вань, мне кажется, я не люблю эти смелые заявления и громкие заявления, но мне кажется, что именно с тобой мы сегодня попрощаемся. Ваня, я пел не для вас, поэтому вы и не почувствовали. По-перше. А он дерзкий, однако, он дерзкий. Смотрите, дерзит. Мне кажется, что он я не знаю, может быть, я один расскажу, и я хочу, чтобы и зрители, и мы тоже поняли одно, что вот сегодняшний концерт, даже следующий, который будет здесь проходить вместе с нами, оно для наших исполнителей самое главное, что первое, и они проходят совершенно другой путь, и они не успевают осваиваться. И мы в дальний момент должны не говорить об этом, потому что не для того, чтобы мы не можем это увидеть или оценивать, потому что мы знаем, как им сложно, и это действительно и для меня было бы сложно. И, может быть, у него что-то не получалось, но как хорошо, Дорн, что сейчас выбирать будет не мы, а наш зритель. Ура! Да, я навіть... Спасибо. Я просто наскільки... досвідчений, що я навіть і не сумнівався, що ні сусідів, ні Дорн не прийшли жодної смс-ки за моїх. Чому? Я хорошо все сказав, Ігор, ти що? Ти ж гониш на мене? Це кому так кажеться? Тобі? Ти зачем гониш на мене? Ні-ні. Слушай, я на тебе не гоню. Насправді, а я повірив. А от я Ульяніча знаю от таким, як він зараз був на сцені. Мені здається, це його історія. І ти даремно, до речі, сперечаєшся з суддями. Поки що не треба, будеш на п'ятому ефірі сперечатися. Але я повірив. І мені здається, головну задачу, яку треба було зробити в цій пісні, внести свої нюанси. Він вніс. Це пісня про те, що кохання не відпускає Влада Ульяніча. Кохання до тієї, хто був. Я повірив. Окей. Ми все зрозуміли. Молодець, Влада молодець. А, до речі, Ігор назвав Влада останнім романтиком. Не останнім, цікаво. Найбільшим. Перепрошую? Найбільшим. Найбільшим. Найбільшим романтиком на X-факторі. А якби ви назвали Ігоря Кондратюка, якби він вміг співати, свої варіанти надсилайте на наш сайт. Ми потім прочитаємо. Влада, а мені сподобалось, як ти співав. Дякую. І зала підтримала тебе, і глядачі підтримають. І мені здається, що ти із тих, хто переживає все і більше не співає, а більше от, душею викладається і всіми своїми такими фібрами і серцем. До речі, Ігоре, а ти відчуваєш дифузію любові на X-факторі? Я не лише дифузію відчуваю. Я відчуваю ще й тяжіння, я відчуваю ще гравітацію таку специфічну. Я відчуваю вплив слабкого поля. Ну і багато чого відчуваю. А сильного поля? Сильне поле, ти про кохання? О, за рибу гроші. Я ж про кохання. X-фактор територія кохання. X-фактор територія мого кохання до категорії 25+. Кастрюль любові, пам'ятаєш? X-фактор кастрюль любові, Ігор. Це твої кастрюль любові. Дякую. 25+, всі там будемо. Боже мій, чим займається? Якщо ж ви не уявляєте X-фактор без Влада, вірите в нього так само, як і Ігор Кондратюк, тоді увага! Номер Влада Ульянича 0900-902-010. І ще ви можете надіслати смс із текстом 10 на номер 7766. Запам'ятайте ці цифри і беріть телефони одразу, як тільки я оголошу лінії для голосування. Не пропустіть можливість поділитися любов'ю
вдалого вечора. Це був Влад Ульянич. Ви не любите перерви на «Х-факторі»? Ви просто не знаєте, що робити, коли вони трапляються. Я маю унікальну пропозицію. Зробіть перший крок, аби опинитися серед глядачів у залі. Як? Елементарно. Заходьте на сайт xfactor.stb.ua, заповніть анкету та доведіть, що ви найвідданіший прихильник «Х-фактору». І вуаля, ми побачимося тут, у серці «Х-фактору». У п'ятому сезоні можливо абсолютно все. А головне, не пропустіть неосяжну відвертість Дениса та Максима із дуета «Типажі» і один із найвеличніших світових хітів у виконанні 14-річної Валерії Симулік. Таке тільки на «Х-факторі». Я чекатиму на вас. Підписуйтесь на наш канал в YouTube «Х-фактор Україна» і ви не пропустите найцікавіші моменти найкращого телевізійного українського шоу.